Рекордний за кількістю виконавчий комітет. Забезпечувати життєдіяльність міста міському голові Івано-Франківська допомагатимуть 10 заступників. За відповідний проект рішення проголосували новообрані депутати міськради на першій сесії 8-го демократичного скликання. Першим заступником мера стала колишня очільниця департаменту фінансів Вікторія Сусаніна. Відтепер вона куруватиме фінансовий напрямок, капітальне будівництво та архітектурні питання. Виконавчий комітет цього скликання, він буде особливим. Особливий, тому що перед нами велика кількість завдань, 18 сіл приєдналося. Принагідно хочу сказати, ми сьогодні не обираємо старост громад, треба провести ще консультації. Я презентую своє бачення, коли буду презентувати заступників, але вважаю дуже важливо зараз злагоджено працювати, і нам немає що ділити, роботи вистачить всім. У команді Руслана Марцінківа з'явилися і нові обличчя. Зокрема, заступником з питань ОТГ став екс-очільник області Віталій Федорів, а кандидат на посаду міського голови Петро Шкутяк відповідатиме за питання інвестиційної політики. Решта команди – колишні керівники профільних управлінь та департаментів МВК. Нам дуже важливо, щоб кожен мешканець Франківська розумів, на що йдуть гроші, на що йдуть кошти, і важливо в цьому напрямку далі працювати і зробити на максимально. Це новий генплан нашої громади. Ви знаєте, що у нас є затверджений генплан міста Франківська, але нам потрібен новий генплан об'єднаної територіальної громади, або сьогодні правильно називати територіальна громада. Адже наша громада називається Івано-Франківська міська територіальна громада. Добудувати міст, садочки, школи, тобто перелік знаємо, це від Опришевець до Каскаду. Тобто це такі ключові завдання. Виконавчий комітет і надалі розширюватиметься. Незабаром до його складу війдуть старости 18 сіл ОТГ. Оксана Семко, Михайло Тімаков. Новини на Вежі.